краще навчання, яке зараз є. Це тут на Майдані. Аліюза! І ми з величезним задоволенням запрошуємо на нашу святкову сцену президента Києво-Могилянської академії Сергій Кліт з нами! Вітаю вас, дорогі друзі на Майдані, а також усіх, хто нас бачить і чує зараз. Я думаю, що всі новорічні привітання, особливо зі сцени безалкогольного Майдану, схожі на тости. Знаєте, я думаю, що ми так влаштовані, що ми частіше запам'ятовуємо якісь прикри речі, якісь образи, які трапилися з нами. І дійсно у 2013 році відбулися якісь страшні речі, які стали причиною того, що ми з вами тут зібралися. Проте 2013 також був прекрасний рік, тому що це рік єднання, це рік взаємодопомоги, тому що це рік порозуміння. Наш Майдан став глобальною подією. І це слово, само слово Майдану війшло в усі мови світу. Всі нас розуміють. Чому так? Тому що ми з вами віримо у прості важливі речі, такі як свобода і справедливість. І тому всі люди, які живуть на землі, які мовами вони не розмовляли, вони нас розуміють. Я хочу вам побажати, щоб у наступному 2014 році ви пам'ятали лише про хороше, тому що позитивне мислення – це саме те, що нам потрібно сьогодні. Я думаю, що наступний рік, 2014 рік, він стане роком освіти, мудрості і великих звершень. А ми з вами зустрінемо його з надією і вірою у перемогу. Слава Україні! Дякуємо вам, Сергій Кліт! Євгене, ти знаєш, мені страшенно приємно, що сьогодні тут не тільки студенти, а й багато викладачів. Вже поки ми з тобою стояли за колісами, написала кафедра фольклористики університету Шевченка. Передаю вам величезне вітання, рада, що ви разом з нами. Ну, а ми продовжуємо. І очевидно, вчителі.
Раз, два, три, раз, два, три, раз. Пошел звук. Пошел звук, но я себя не слышу по-прежнему. Раз, два, три. Не слышу. Не слышишь? Нет. Раз, два, три. Нет. Нет. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, я себя все равно не слышу. Звук пошел. Не, я не слышу себя. Я вижу, что звук пошел, но я себя не слышу. Нет, пока не вышло. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, снова звук пошел. Раз, два, три. Да, слышу тебя. Алло. Алло. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Ну, почему же я себя не слышу? Он... Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Oh, yeah.
Церкву Вагнер наберут саме так, як ми, і саме тут. Найдорожчий молодець у моєму житті. Найдорожчий молодець. Ви знаєте, а ми маємо бути тут. Ми маємо бути тут, аби бути разом. На Майдані, в різних своїх містах. Нас дивляться зараз, коли концентрація про інтернету. Бо ми повинні знати, що поряд є шлях, поряд є рівне серце, поряд ті, хто тебе розуміють і не здадуть. Це дуже важливо. І тоді ми так ніколи не боялися. Але тоді взагалі буде не страшно. Ми вміємо жити! Yeah!
жити, слід для того, щоб любити. Сонце, дощ і вітер, небо, хай звіти. Все для тебе, а ти не мій зашити. Сонце, дощ і вітер, небо, хай звіти. Слід для того, щоб любити тебе. А вам не холодно? Кінцяки своїм та мова не стук, ти на дотик як спалах, навіть на звук. Ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча. І не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити. Сонце, дощ і вітер, небо, хмарі, квіти. Все для тебе, а ти не бійся жити. Сонце, дощ і вітер, небо, хмарі, квіти. Світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити. Yeah.
сонце пробуде горить. Ми йдемо попереду вогонь. Ми йдемо, ніхто що не говорить. Ми йдемо, ми все отойдемо. Серце проведем горіть, ми йдемо попереду погонь, ми йдемо, і ні про що не говорить. Чи чутно ведучого? Повідомте, будь ласка, напишіть, чи мене чутно, чи не чутно. Ми налаштовуємо апаратуру. Як чутно? Повідомте, чи чутно мене? Чи чутно мене? Скажіть, будь ласка. Музика.
війну за рідні права, державу, хлопці, підемо, боротися будемо. За Україну, за рідні права, хлопці, підемо, боротися за славу. За Україну, за рідні права, державу, хлопці, підемо, боротися будемо. За Україну, за рідні права. Що ти мене слышиш? Ты слышишь, как я говорю? Раз, два, три, четыре. Мария Бурбака! Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права, державу. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за рідні права. Хлопці, підемо боротися за славу. Хлопці, підемо боротися будемо за Україну. Зараз для тестування звуку ми пробуємо налаштувати мікрофон ведучого таким чином, щоб він був на фоні музики, його було достатньо добре чутно. Будь ласка, зараз ведучий говорить на фоні музики зі сцени. Чи чуєте ви нас добре? Я дякую вам, я чую, що слышно, але треба зрозуміти. Так, от, дякую вам, що ви вже щось пишете, але, будь ласка, як чутно ведучого на фоні музики? Як чутно ведучого на фоні музики? Ведучого на фоні музики чутно? Будь ласка, повідомте, як чутно ведучого на фоні музики? Раз, два, три, це говорить ведучий. Як мене чути? Ну зараз, на жаль, музики немає. Давайте дочекаємось, поки почнеться знову музика. І знову спробуємо ці налаштування. Почекаємо хвилинку, поки почнеться музика. Я бачу, ви не змерзли. Голоси дзвенять, все прекрасно. Настрій чудовий, і ми з вами ближче і ближче наближаємося. 2 години залишилося до Нового року. Ну і, власне, зараз я десь відчув, що ви відчули, що скоро Новий рік. Правда? Ну так, десь я відчув, що вже такі гарні похитування такі. Ну, зазвичай, що роблять за 2 години до Нового року, шановні? Накривають наливає, чекайте, де ви тут налієте? У вас так густо, що нема де руки. Іграшки вішають на ялинку. Так, ну які? На ялинку вже давно пора було повісити. А, ну я ще не вішала, в мене ялинки взагалі. Ялинка в нас вже вбрана. Йолка наша вже вбрана, так? Ми її вбрали так, як ніде в світі. Повірте, ця ялинка увійде в нас в рекорди Гіннесів і всіх інших. Давайте, подивимося на неї ще раз. Вона Я вам хочу сказати, що ця ялинка, яка спочатку мала одне направлення, після того її вбирали мужні руки, сміливі хлопців, які лізли все вище, ось там, на самому вершку, там жевріє, там горить не просто вогник, там якраз наш славний тризуб. Це дівчина робила власноруч, її запалювали, взагалі кожен прапор, кожен напис, все, що там є, це є від народу. Нам хотіли втулити туди якісь іграшки пластмасові. Дуже яскраво все, красиво. Монітори з рекламами, от, як завжди. Але зараз, шановне товариство, на цю ялинку дивляться всі люди з Європи і світу. Всі лайкають, всі дивляться, що ж це за Україна така і яка в них ялинка. Знаєте, все ж показують, яка в Нью-Йорку, яка в Австралії, там те вигадали, там те вигадали. А в нас природнім шляхом... Вибачте, на жаль, у нас іде монозвук, тому ми не зможемо налаштувати правий канал. Буде працювати тільки один канал, лівий. Вибачте. Кожної людини, яка долучилася до прикрашання цієї ялинки, до тих, хто дивився, хто фотографувався протягом місяця біля цієї ялинки. Звичайно, не будемо казати, що нам заздрять, тому що заздрість – це не дуже гарна риса. Але я впевнена, що нами захоплюється не тільки вся Європа, але й весь світ. Справді так, але я думаю, що ще за 2 години до Нового року люди частенько аналізують, що було в старому році, так?
якийсь такий певний монтаж в очах, в думках про те, що відбулося, так? Ми думаємо, як він почався, в когось якась особиста подія, хтось освідчився, хтось закохався, хтось одружився, в когось народилась дитина. І це, безумовно, є головною подією, правильно? Вболівальники молилися і думали, щоб збірна Україна вийшла на чемпіонат світу, так? Ми так тяжко і прекрасно раділи на Олімпійському, коли ми французів втулили. От. І так було печально, коли їм не вистачило сил у Франції. Просто нас там багато не було, правильно? Але все одно, це є певний рух вперед. Але безумовно, шановне товариство, дорога українська громада, головною подією стало те, що Україна більше не хотіла дивитися і споглядати, як нас дурять, як нас водять за ніс. Тому, власне, ми з вами повиходили. Ми повиходили в великому обуренні за велику зраду. Від наших бажань бути в великій європейській родині. Безумовно, що сталося потім, це ще більший злочин, який підняв весь український народ. Так, ми зараз з вами за годину, за півтора до Нового року хочемо свята. І це правильно, бо в святі, в настрої люди можуть робити кращі речі. ...2013 року, коли злочинно били і ганьбили наших юних дівчат, хлопців, наших людей, які мирно хотіли щось сказати, голос чи мовчки, чи навіть у лісні, російською, українською мовою, які не думали про партії, які не думали про лідерів, їх ніхто ні про що не писав, не питав. Їх просто били кійками по голові. Ми заступилися за них. Ми неодноразово казали про те, що для тих людей, які тут прийшли, тягнули ноги з перебинтованими головами, з порваними сітчатками в очах, вони казали, для нас, звичайно, важливо, щоб були покарані злочинці. Але понад усе, для нас важливо, і що додає... Тому ми з вами зараз, перед, як кажуть, годину Нового року, в такому рішучому стані, все одно, з піднятою головою зустрічаємо Новий рік. Бо ми навчилися стояти одне за одного. Слава Україні! Які ми дружні, які ми прекрасні, які ми чудові і які ми гарні. Жень, ти подивився, які красиві дівчата. Я на них дивлюся вже знаєш скільки. Але в мене такий графік, що я не встигаю. Оце зараз, я тільки коли в нас суперкласні гурти і музиканти починають грати, в мене тоді є шанс взяти якусь записочку десь там у дівчат. Ні, Женя, добре, коли я біля тебе, я тобі не дозволю дивитись на інших дівчат. Звичайно, шановні друзі, насправді мені дуже приємно, що зараз ми можемо гарно порухатися. Енергійно, по-українськи, драйвово. Так, як це роблять у всьому світі, але ми робимо це краще. Бо в нас... Нарешті нам обіцяють музику, і ми спробуємо з вами відлаштувати, врешті-решт, звук, на звуку дучого на фоні звуку, який йде зі сцени. Дякуємо, тому що у нас на сцені писав гурт «Сайдер». АН-68, який порадив нам трохи зменшити звук сцени і мікрофону, ми це вже зробили. І зараз спробуємо все-таки на фоні музики почути ведучого, чи на мене це буде чути. Не забути нашу єдність, нашу силу, нашу віру і взаємопідтримку. Тому давайте ще раз гарно привітаємось. Добрий вечір!
Ні. Отже, починається музика і ведучий на фоні музики. Як ви мене чуєте? Ведучого на фоні музики. Зараз ведучий виступає паралельно з музикою зі сцени. Будь ласка, повідомте, як ви чуєте ведучого. Я сподіваюся, що нам відповів Сергій Шаповал, відповів, що чудово. Я сподіваюся, що мова йде про звук. Будь ласка, ще раз, як ви чуєте ведучого на фоні музики зі сцени? Ведучий, трохи тихіше. Так, дякуємо, АМ-68. Ми зменшили трохи голос ведучого. Чекаємо, поки... Тому пощастило всім тим, хто любить чути тільки старі знайомі пісні. Сьогодні граємо переважно старі знайомі пісні. І перша з цих пісень абсолютно не в тему, тому що вона про літо. А ну підтримайте нас трошки! Ще головами почитайте той, хто не танцює! А вітри з вами вже півроку прошито, і 10 містом вже колоситься жито. Ти жито, ми просим вкрито, це наше літо. На жовто жито нам стає плакитно, небо просторе світає щабисто. Небо полазним паром не забито, це наше літо. І зараз знову щось буде відчуваю, бо не до того нам не кроти заспіваю. Хто вже тече, річка тече, але скоро буде тепла гаряче. Бо хто вже тече, річка тече, але скоро буде тепла гаряче. Гаряче, тепле.
Перекати і гривня по тужбому косилу. Задержим наше віддіві. Чи покарати злочинця? Яка є головний мотив? У нас штаб Калушини включився ці процеси ще до подій зі студентами. Ми дійсно одразу вже активізувалися, тільки вийшли до громадські ініціативи, заклики довити до того після Азарова заяви щодо неможливості підписання цих угод. Моментально у нас Калушин збирається ені ініціативні люди, які працюють постійно на громадських засадах, позиційній раді, політичних партій, громадських організацій демократично працювати. Тобто є громада, яка вже досить... У вас громада, виходить, об'єднілася з опозицією. Нормально працюють і громадські, і політики. У нас немає таких розбіжностей, якщо далі до центру доступно. Ми, якщо є у нас загрози, є якісь, вибачте, є однакові цілі, ми завжди єдині. Завжди єдині. Нас тоді забувають про партійну приналежність, нас говорять за ціль. Саме більше ціль – це Україна українська. Розумієте? Партія – це інструмент досягнення. Що поганенько вас чути? Знаєте, я згадав дуже цікаву штуку. Була така, пішла думка серед митців, що варто, фактично варто в Києві поставити пам'ятник галичанину. Реально. Ні, серйозно, тому що за великим рахунком все українське, воно тримається на двох таких пунктах. Це Галичина і Київ. Ну, мається на увазі, там Галичина, Волинь і Київ. Отака цікава штука. І ми, як художники, вже думаємо, замість Леніна було б не кепсько поставити такого крепкого галичанина з торбою. В таких, я не знаю, чудовий замок. Черевиках, чудовий замок. Я думаю, що він має шанс на життя, і ми вам поможемо. У нас є Калуш, і знову ж кажу, митець спілки художників України. Дякую! Мій добрий колег, Ігор Цимак, скульптор прекрасний. Ми галичанина, як ви скажете, як ми маємо добре, ми допоможемо це. Ми вже ту честь це зробимо з задоволенням. Києві поставити пам'ятник за це. Так співпало, що я теж скульптор. І... Ну, власне, ні. Ну, я не галичанин, але прізвище в мене галицьке абсолютно, Семисюк, таке навіть карпатське. Ось. Хоча я киянин корінний, так вийшло просто. Слухайте, ну, я бачу таку штуку, що, знову ж таки, 2004 рік, я пам'ятаю ці маршрутки, так, набиті галичанами, самотужки за свій кошт, котрі їхали. Я бачу львівські номери, котрі стояли цими маршрутками по всьому Києву. І для мене нація відбулася саме тоді, коли я перестав відрізняти галичан від інших українців. Тобто я як киянин завжди бачу, а ну це западенці, да, там це все інше, а ми там центрики. Ось, а раптом для мене це просто зникло. І все. Нема ніяких западенців, східників, киян. Є просто українці. Є українська нація. Да. І у цей момент він насправді тільки ось відбувся. Навіть не в 4-му році, а ось зараз. І цей Майдан він настільки це показав, що я розчулився, чесно кажучи. Це показує безповоротні процеси по відродженні української нації. Нація відбувається крок за кроком, вона набуває досвіду, вона стає сильнішою. І ці процеси, я не розумію наших так умовно назвати владою, то що зараз є, як вони не розуміють, що вони мають справу з українською великою історичною нацією. І з ними треба говорити на рівні. А відповідь дуже проста, якби вони їздили на роботу на велосипеді або під водою, там, а вони ж їздять на роботу такими броньованими цими
історіями цілими. Просто при тому, що вони теж з іншого боку, вони ж не з неба впали. От, наприклад, ці страшні люди, котрі на місцях там вирішують всякі розклади, в Радіївку візьмемо. Звідки взялися ці міліціонери? Вони ж всі місцеві, всі українці, всі такі звичайні селюки. От. І як так виходить, що одна та сама громада народжує, наприклад, таких ініціативних людей, як ви, а з іншого боку, вона може народжувати таких потвор, фактично. І вони можуть бути сусідами. Громада різна, дійсно різна. Ну, ты знаешь, я думаю, что здесь не суть, там кто-то хороший рождается, а кто-то плохой. Ну, это чисто антропологический интерес. Понимаешь, среди тех пацанов, которых мы антропологически изучали под масками беркутов, иногда проглядывали нормальные глаза. Так. И девчата, которые их вчера вон бегали в масках целовать, как бы мальчишки расцветали внутри. И там были розовые пухлые щечки у этих пацанов, понимаешь? И понятно, что есть там какие-то дядьки, которые заводят, там есть какие-то рамки, в которые их загоняют. Но то, что внутри большая часть из них нормальные, хорошие ребята, ну вот, ну, мы много ходили среди них, мы видели, ну реально, да. Мы с вами згідні повністю, 100%. Це наші люди, це наші громадяни. Є, саме цікаве, я вам скажу просту річ. От ми, буває, хочемо поділити там на схід, на центр, там погані люди, у нас галичани дуже гарні. Ні. Галичани теж є неоднозначно. Є теж, вибачте, українськомовні такі люди, які досить умовно можна назвати їх патріотами України та дальше. А є російськомовні, така в нас, от на Україні у нас така цікава різера. Є російськомовний українець. От представляєте. Але російськомовний українець може бути таким патріотом України, що він ще за пояс закине любого галичанина. І це правда, це факт. І галичани, як би не було в них така є щаслава і гордість, потихеньку теж визнають ці речі. Розумієте? Так що тут ці всі нав'язані технологіями, вибачте нам, щоб ми не чули себе єдиною нацією, але вже потихеньку йде. Як казали Вітя Чаво і технологіям Чаво. Я думаю, ми знайдемо собі спосіб між собою комунікувати. Але бачите, в чому кумедність полягає, що, наприклад, у пана Януковича теж лежить паспорт громадянина України, це 100%. І ми ж про це навіть не думаємо. Він так. Якийсь такий наче окремий у нас такий межигірський упир. От, а він громадянин України, і він має право, що цікаво, на пенсію, тобто звичайні соціальні такі типу речі. І для мене це досі загадка, що ось вони, ці люди. І вони всі різні. Тут є не тільки суперхороші люди. І всякі є, тут трапляються навіть якісь буйні алкоголіки, з котрими є певні проблеми і так далі. Але ж усіх у нас паспорти громадянина України. У Захарченка, міністра МВД, лежить паспорт громадянина України. У мене лежить паспорт громадянина України. Моїх друзів, у Януковича, один однаковий паспорт. От чому прикол. Для этих владельцев паспортов я хочу, чтобы Володя сейчас сказал чего-нибудь по поводу Нового года, который нас всех ждет. Надеюсь, что он у нас будет замечательный, славный, новый, с надеждами. Вам слово. Ну, я дякую, дійсно, вам вдячний за таку нагоду від імені галичан, Калуської громади, можливість привітати, хто нас бачить, ну, з цим традиційним чудовим святом. І ну, я би хотів побажати простих речей, таких земних простих речей. Тепла вдома, в душах, надії на майбутнє, віри в ту майбутнє. Що би я не хотів, чесно кажучи, щоб не розочаровувати, саме більше я боюся розочарування. Розумієте, одно можна, що в чому я б побажав розочаруватися, то цих, як тільки що сказав мій колега, упирях, які себе назвали владою. І це треба дійсно розочаруватися і забути їх. Це ми їх назвали владою. А все решта, це є досвід наш. Ми зробили раз. Зробимо 2 рази, зробимо 10 разів, для того, щоб дійсно відновити, реабілітувати, започаткувати нашу українську державу з нормальними українськими громадянами, з нацією. Ми кристалізуємося. Все, що це робиться, це цементує нашу націю. А ці всі люди, дуже мені подобається, як сказала наша колега з Демальянсу, Вітя Чао, Ірина Земляна, вона прекрасно і щиро пише від себе слова. Вітя, Чао. І Чао та вся банда, вибачте, далеко. Оце все треба забути. А решта пам'ятати, що ми великий народ, ми маємо велике майбутнє, і що ми дуже про себе будемо заявляти в світі, і не тільки в цій якості революційній. Ми дуже чудовий народ. Менша вартість, то, що нам прививають, це ж треба, вибачте, забути, а відчувати себе нацією. Спасибо вам большое. У нас в ефірі були замечательные, чудные галичане. Это здорово, что вы здесь, это здорово, что мы сейчас все вместе. И вы видите, мы говорим на разных языках, но одним языком. А я навіть, ви розумієте, я навіть не заметил, что мы на різних мовах говорим. Абсолютно, потому что одни глаза и одно понимание. Спасибо вам огромное. Дякую, я дуже вам вдячний, спільне бачення вдячний. Спасибо вам. Вітаю всіх українців. Давайте. Дякую вам.
дорогенькі, не стримуйте емоцій. Так. Підтримуйте артистів, вони ще до ранку вам тут. Ну що, вельми жваво. Потрібна ваша підтримка. Так, вельми жваво, жваво. Підспівуйте нам, підтримуйте нас і дякуємо вам. Ввечері тікали, повертались вранці, вашу ніч потанцювали, може вільні танці. З дому ввечері тікали, повертались вранці, вашу ніч потанцювали, може вільні танці. Ваші вільні танці, ваші вільні танці, ваші вільні танці. Бачу, що тільки що ми говорили з галичанами, що яка фактично ну, надія да, на них, що вони такі підірвані чуваки. А з іншого боку, я мав там певну. А що, вже почалося чи ні? Пані Ліно? Так, хлопці, можете розмовляти. Так. Я зрозумів. Тобто у нас абсолютно демократичний формат. І давайте спробуємо так. Ви самі представитеся, тому що ми тут, бачите, ну ви мене зрозуміли. Прошу. Шміленко Віктор Іванович, фермер Кіровоградська область. Пані? Мене звуть Юлія Майборода, я киянка. Ну, це мої друзі, з якими я познайомилась на Майдані з перших днів. Так от, по духу вже теж. Вставає отаке сакраментальне питання, мотив, мотивація, тому що ніхто не очікував, що люди отак от раз і встануть. Тобто ясно, що якісь процеси точилися, були невеличкі майданчики, там-сям, якісь трагедії, якісь колотнечі. Але раптом ви, українці, стали дуже системними людьми. От що дивно. І от особливо, що цікаво, фермери, тому що я маю свій досвід спілкування з фермерами Київської області. І я бачу, що серед них трапляється дуже багато системних людей, котрим доводиться працювати з нашими цими фактично напівкріпаками, селянами, котрі мають такий менталітет дуже складний, з ними тяжко працювати, дуже багато сільського алкоголізму і так далі. Типу тяжко заробляти гроші, тяжко працювати, тяжко розвиватися. І тут Майдан і всі ресурси на Майдан. Як це пояснити? Тому що і так тяжко. Ні, тут ніякого протиріччя немає, тому що
якраз оце про те, що ви розповідали, якраз і це і стимулює до того, що треба якісь зміни, треба якийсь прогрес, треба якась напрям, який би унеможливив рух по всіх Тобто, незважаючи ні на що, все ж таки якийсь ресурс є. Є ресурс. Головне, що і моральний, і певним чином, може, і матеріальний. Тобто, По-перше, що це вільні люди, що мені не треба брати дозвіл у свого начальника, бо в мене його... Фактично не існує. Не просто, існує просто-напросто. Там, де вище стояща організація, в мене теж прочерк. І це практично унікальна така професія, це стиль життя, фермер. Фермер як митець. Я митець-скульптор, я ніколи в житті не мав свого начальства, тому що я працюю сам на себе. Ви знаєте, я абсолютно щаслива людина. Я хочу сказати, що на Майдан людей вивела віра, і саме віра в гідне життя. І фермери, там, домогосподарки чи ще хтось, вони тут об'єдналися в цій вірі. І, мабуть, укріпилися в цій вірі, я хочу сказати. І от ми щойно звернулися з Межигір'я, з флешмобу відсвяткуй нам. Як там ці ниви орані на Межигір'ї? Так, я хочу сказати, що це було сильно, тому що в нас тут свято, в нас ми всі поєднані цією вірою в краще життя, вірою в свободу від цих кайданів, кривавого диктатора. Тобто ми всі разом, але ми зараз от вернулись і побачили ця беркутня, чи я не знаю, яким словом назвати. Негри режиму. Так, негри режиму. Дивіться, але ж вони теж об'єднані якоюсь певною вірою. Вони, я вам скажу, в особистих приватних бесідах з цими людьми, вони теж вірять, що коли ви вже його звалите. Але це особисті бесіди. Тобто, але зі системи вони не можуть ніяк позбутися. Не можуть, тому вони кажуть, за ким? Хлопці, валіть. Кажуть, чому ви не з нами? А вони кажуть, за ким? Тому що ми хочемо гарантії. Вони зараз пов'язані, якби матеріально. Хочеться начальства, насправді. Так. Оця велика різниця, до речі, в менталітеті. Тому що в Майдану начальство, очевидно, що не потрібно. Якось так вийшло, що тут всі начальники. І при тому, що і всі підлеглі одночасно. Це дуже дивно, насправді. Ну, в Україні ж завжди. Три українця, два гетьмана. Ні, от ми там, годину звідти, от там, із Новопетрівців. Це, ну, от картинка така. Кожен поворот направо, ну, якщо їхати з сторони Києва, це значить стоїть стандартно там 2-3 машини ГАІ, КАМАЗ перегороджує дорогу. Перекрита дорога. Ззаді два автобуса з беркутом. Це 80 мінімум людей. Да, це якби картинка. Це вони, це кожен ніч, проулок, новий це рік. Це десь там 4 ми проулка вулиці проїхали, це все повторюється з точністю. Так от, це, ну, я не знаю, це скільки там 50 чоловік в автобусі, 100 чоловік на одну вулицю, яка повертає направо в сторону Мордору, чи як це називається? Мордор. Найліпша назва, реально. Да. І це люди, які хватаються за голову. Ну, от вони вичитали в Фейсбуці, що повинні приїхати до них громадські активісти і зробити феєрверк. І щоб завадити цьому феєрверку, зібралося, ну я не знаю, там, десь 250-300 беркутів з повною амуніцією, техніка, все. Тільки щоб завадити тому, я не знаю, це якийсь... Ну так, це дорослі люди, котрі, ну я переконаний, вони розуміють, що це маразм. Ну, принаймні, вони мають здогадуватися, ні? А що це якась, Ні, просто я перший раз стикаюся з беркутом, який мені розказує, що ви повинні мені зараз, вночі, обов'язково дати документ, паспорт, засвідчення особи. Кажу, немає, все тоді в райвідділ Вишгорода. Я кажу, добре, хлопці, я їду додому, я киянка, я беру паспорт, я приходжу до вас з паспортом, ви мене пропустите до джерела, не до Мордору, не до там, де сидить Яник. Водички попити. Водички попити до джерела. Він мені каже, ні, все рівно до райвідділу Вишгорода, тому що якби нам потрібно буде перевірити, чи не фальшований ваш паспорт, чи не ви ніде не судилися, чи не висять на вас якісь справи, борги. Тобто все рівно, прийдете ви з паспортом, чи не з паспортом, Новий рік ви зустрінете зараз в райвідділі Вишгородського району.
район. Так як нас приїхало троє, ми зрозуміли, що в трьох. Якось, знаєте що, Новий рік зустрічати. А от не дивує вас оцей момент, який мене дуже дивує, що ось ці люди, котрі мислять так, як вони, системно, зашкорубло, вони ж фактично наші сусіди. Тобто це не люди, котрі живуть за парканом окремим, якихось там окремому регіоні під назвою там міліцейськ якесь місто або що-небудь таке. Вони живуть в квартирах, вони ходять в магазин. І вони наче так, ну так в побуті адекватні, звичайні люди. Да, ми їздимо з ними ліфтами лице в лице. Чому? Що відбулося? Чому там підрозділ беркутів, а їх там 300 рил, і вони, наприклад, подумають, хлопці, а нас же 300 здоровенних мужиків. А мать його так, типа, кинули б всі щити і все. Але за що вони там стоять, за що борються? Відомо, що зарплати там не такі вже великі. Вони вважають, що вони борються за майбутнє своїх дітей, тому що вони кажуть, зараз мені рік до пенсії, а мені треба годувати своїх дітей, своїх внуків. Так от ще рік і почекайте, тому що мої діти і внуки зараз вони залежать від моєї зарплати, а потім буду залежати від моєї пенсії. Тобто дуже вузький приціл просто. Але ж діти не отримують якісної освіти. Вони це не розуміють. Вони просто матеріально зараз є. Вони живуть в середовищі, яке не є, знаєте, здатним для того, щоб тут саме реалізуватися в цьому середовищі. Нам уже натякають, що у нас зараз насуваються нові гості. Можна так сказати, що, як казав пан великий пророк Будда, що основа всякого гріха – це, перш за все, просто людська тупість або глупость, фактично. Тобто, не знаю, можливо, ці люди просто могли б бути трошечки розумнішими, фактично. Може так, вони, можливо, навіть і хороші. Страх. А страх народжується… Не тупість, люди, це страх ще, підхід тваринний, природний, страх. А скажіть, кумедно, коли здоровенний мужик боїться? Це дуже дивно. А коли бояться? 50 здоровенних. Добре, маю пропозицію таку. Бачите, камера, вона туди дивиться вся Україна, багато тисяч українців. Скажіть що-небудь, те, що хочете. Побажайте що-небудь. Хоча до цих самих правоохоронців. Хлопці, ви ж не сядете в той вертольот, коли буде підніматися з того Мордору, де ви за вашими спинами. Вас в той вертольот не посадять. Ви залишитесь разом з нами. І пам'ятайте про це. Я хочу звернутися до всіх українців, щоб не боялися. Не боялися, вийшли мільйони, ще вийдуть мільйони. Слава Україні! Героям слава! Слухайте, спасибі, ви дуже жваво. Я так перелякався спочатку. Клас. Криком переслужним тупотом міг, і я там знайшов те, що шукав славу з тобою, стада перемін, мілицянський крест, моя народа, за те, що не впав, за те, що не втік, мілицянський крест, я справа вигода, що буде тривати мені цілий тих. Їх саме тілі скромні мотив обарвують у синіх. І я завдяки шрамам на тілі пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може чогось я не зумів та не згубив, не програв, не продав цілицацький крест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мілицарський крест. Яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий пік. Слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить, мені не лячно. Хто вліз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраще.
ще порадниця, любов до вітчизни. Ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних, не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки стіймалися першими, не відступитися. І то ласка старого дерти руками, зубами гризти, у світі багато крупного і залежного, але той, хто хоче, лишається чистим. Ні лицарський крест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Ні лицарський крест, яскрава пригода, що буде зривати мені цілий вік. Ні лицарський крест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Ні лицарський крест, яскрава пригода, що буде зривати мені цілий вік. Ні лицарський крест. Що ви кажете? Я теж напів. Слава Україні! Я думаю, что Анатолий представится сейчас сам и замечательно расскажет о том, что их вообще организация делает на Майдане. Вообще, как он такой милый, симпатичный, интеллигентный, оказался вот такий гарний пан, и тут раптом оказался в нашей такой вот революционной кампании. Рассказывайте. Громадянська справедливість, Пашковка Анатолій. Ну, одне з тих, що ми зробили, це видно, стоїть сцена, стоїть звук на сходах КМДА для того, щоб кожна людина могла виступити, сказати свої. Також допомагаємо юридичним тим учасникам Майдану. Серце Майдану фактично ви зробили? Ну, я не знаю, як серце чи не серце, але ми дали можливість людям висловитися, щоб люди могли зробити вільний мікрофон. Ну, мені якраз гораздо цікавіше було те, що ребята допомагали юридично тим, хто був на Майдані, у кого в зв'язку з цим возникли проблеми. Тобто у нас працює гаряча лінія, люди звертаються, чим можемо, ми всім допомагаємо. Звичайно, не одна група працює, юристів багато працюють, тому що і людей, які постраждали або яких виникли проблеми після мене, дуже багато. Тобто намагаємося всіми силами, звичайно, нівелювати ці проблеми, які виникли. А як ви взагалі ситуацію на Майдані оцінюєте? Я не знаю, прикольно тут, не прикольно, перспективно, не перспективно, весело. Ви знаєте, саме основне в цьому році, що було, я вже казав сьогодні на ефірі, був на каналі, це те, що народилося громадянське суспільство. Воно вже є, і з ним вже треба рахуватися. І те, що воно зорганізувалося чітко. І тепер єдине, що треба, і політикуму, який вже є в цій країні, владі, а також партіям політичним, треба визнати, що є громадянське суспільство. І воно вже і з ним треба рахуватися. Оце основне те, що ми можемо сказати, подарунок, новорічний подарунок, який ми отримали. А як же зробити так, щоб ось весь цей межигірський упорядник зважав на це суспільство? Бачите, вони ж відморозилися конкретно. Вони не відморозилися, вони бояться. Тремтять, думаєте? Вони тремтять, і тому що від свого тремтять вони роблять вигляд, що вони не помічають. Я постійно казав фразу, я коли зараз йшов, побачив її, слова Махатми Ганді, який сказав дуже гарно. Спочатку не помічають, потім сміються, потім починають воювати, потім ми перемагаємо. Спочатку нас не помічали, потім над нами сміялись. Вже починаються якісь наїзди, тобто вже починають якимось чином тролити і намагаються воювати. Так що скоро ми переможемо. Ні, ну нормально, признали силу, як би почули. Так, вони визнали. До речі, знаєте, я про що подумав, це питання, як би ви оцінили ситуацію на Майдані, там, як таку. А я б сказав би так, що на Майдані нормально, отак як має бути. Це так. Норма, фактично, за великим знаєте, рахунком. Знаєте, є таке поняття, як церковна десятина, а я хотів би запропонувати соціальну десятину, щоб кожна людина, вона сплачувала соціальну десятину не грошима, а своїм служінням. І те, що тут відбувається, люди служать одне одному, вони допомагають щиро. І тут дійсно, якщо буде соціальна десятина в нашій країні, якщо люди будуть віддавати частину своїх професійних знань, своїх вмінь якихось для служіння одне одному, тоді дійсно держава буде. Знаєте, це дуже слушно, тому що вже така в повітрі така думка є, що за свободу треба платити фактично, тому що свободу треба не тільки виборювати, її можна і придбати своєю працею, своєю енергією, своїми 100%. Якимись справами. І мова йде про те, що в певних колах, що а не зробити чи не дивитися, у нас фактично у нас нічого нема. Армії у нас нема, МВД у нас нема, Національного банку він теж не наш.
А чи не настав час? Як ви гарно сказав про національний бас. Я про національний бас, знаєте, знаю все. Тому я згоден. А чи не час заснувати національний банк заново? Тобто заснувати банк громадянський, справжній, національний, дійсно. Як ви правильно. Ви таку тему болюче. Ви таку тему болюче. Ви знаєте, ми можемо розмати за годину. Моя особиста думка, те, що... Це реально чи? Я вже дуже багато часу кажу про одне. Треба повернути довіру до фінансово-банківського сектору, тому що населення основним інвестором в країні. І те, що відбувається, ці всі речі, нам взагалі не потрібні кредити. 60 мільярдів доларів на руках знаходиться у населення. Якщо повернути довіру і зробити прозорим банківську систему, а не ті крадії, які там сидять, які вже повиїдали, як миші, знаєте, то голландський сир. А є сенс нагнати тих крадіїв звідти, чи, можливо, є сенс створити нову структуру? Я зараз знайшов ще одного свого сторонника, який чітко розумію, що ми будемо це робити. Треба зробити аудит всіх фінансових запозичень, які робилися 22 роки. Треба зробити прозору фінансову систему. Треба заборонити, щоб пакет акцій був в одних руках, там приблизно 2-3%, не більше, щоб було. Щоб не було монополій банківських, які зараз існують. Тому що банківські монополії, уходимо в сторону, бачу Ліна. Дивіться, система, в чому питання? Її треба чистити, систему, чи її треба створювати з нуля? Треба, у нас її нема. Банківська, національний банк, тобто, це обмінний пункт про міжнародному валютному фонді. Тобто треба створювати? Так, 100%. Ребята, у меня замечательное финансовое чудное предложение. Раз мы говорим о финансах, давайте народу пожелаем чего-нибудь финансово замечательного. Потому что народ сидит в ожидании того, что у нас упадет и что поднимется. Так вот, чтобы поднялось, то ли расскажите хоть что-нибудь замечательного о том, что нас может ожидать в новом году. Вау. Ви знаєте, у нас все є в нашій країні, у нас роботючі гарні люди, у нас чудова земля, чудова територіальна Україна знаходиться в серці Європи, у нас дуже багаті ресурси. Нам просто трошки треба зрозуміти, що ми є власниками всього цього, що є. І у нас нам нічого не треба десь брати, ми можемо брати зсередини. У нас достатньо своїх ресурсів для того, щоб Україна була сильною державою. І все, що нам розказують, що нам треба десь щось брати, ми самі не вижмемо, це все просто казки. У нас достатньо своїх ресурсів. І я дуже радий, що поруч є люди, які це розуміють. Замечательно, тогда на этой... Я просто розчулився навіть. На этой оптимістичній ноті. Не кепсько. Хорошо. У мене по кожному питанню є обґрунтована економічна і юридична пророблена. Я не можу сказати, що вже до того, щоб це можна було викладати, але на перший погляд воно дуже логічне. Ні, в цій ситуації найголовніше, що у нього глаза є, і бажання взагалі чимось міняти. Короче, українці мають скинутися грошима на свободу, фактично, власну. Навіть не тільки грошима, а служіння. Своїм служінням, хто чим може. Хто грошима? Гроші виражає, як виразник. Хто грошима, хто дровами, хто роботою. Хто печеньками. Все, спасибо. Большое. Дякую. Толя. Спасибо велике. Це банда. Давай. Да, давай. До наступної зустрічі. Да. Все, пока. Нічого. До нового року. Прийди на Баскара, ребята. Я сказав мовчать. Більше трьох не збиратися. Бандюри. Ви чого тут зібрались? На весь Київ розкричались. Ану, быстро! В цей момент показали документ! Хто вам дозвіл дав собратися? Тут сміятись і сміятися! У нас таможенном союзі собираються лише плузі! Та й то лише по два, бо інакше всім тюрма! Розходіться по домах! Щас триндец наступить вам! По хатам несіть цю вістку і чекайте на повістку! Я кажу це тобі! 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 І тобі! І я вас всіх попереджаю! Зараз Беркут викликаю! Бандюри на телелюги! Ну, як ви зрозуміли, ми маленькі пастушки. Добрий вечір, добрі люди! Хай вам всім удача буде!
Ну, як ми пастушки, зараз буде поправимо амуніцію і буде вам пастораль. Знаєте, що таке пастораль? Пастушка, поправте амуніцію. О, відновили. Отже, ми пастушки і буде пастораль. Ми маленькі пастушки, а ми маленькі пастушки. Знаємо гори і стежки, знаємо гори і стежки. А сьогодні заблукали, ледве ми сюди попали. Ми овечки випасали, а ми овечки випасали. Поголів'я помножали, помножали, працювали. Ми не крали, на хліб собі заробляли. Папки всі без мила лізуть в душу. Зараз інший жанр трошки буде. Рок-н-рол. Наші статки забирають, радить убити світу мають. У місті Торі, у лісі я, вампіри кровосіші. Щоб побачити рекетою, торгом хають і тратують. Відбирається за так, не народжа, а життя. То треба, брати, що зробити, і реберемо одну прибити. А його кривою каново руки ноги поламати. А його кривою каново руки ноги поламати. Що ж, як нас лиш двоє, козаки ж мої герої. Та і сили трохи є, кожен з нас двох, трьох, чотирьох, п'ятьох поб'є. Так котів і бандюганів на десяток менше стане. А таких, як ми, із 200, і чисто буде в нашім місті. Хлопці, гляньте, що тут стало, що пітьма на круг пропала. Раптом небо засвітилось, в небі звізда з'явилась! Зірка темінь розганяє, добру вістку провіщає, що між моря і між городу народився Бог, між люди. Божий син народ спасе, волю і правду принесе, та я зірка добре знає. Де він народитись має? Не на річці Іордані, а в Києві на Майдані. Разом всі туди йдемо і Ісусика знайдемо. Нова радість стала, якой не бувала, на вертепо звізда я. Над вертепом звізда ясна. Що-то я не поміщаюсь, хоч як сидіть намагаюсь. Ти то що для государства, тільки я один стараюсь. От як задня голова вся розпухла, от ума. Боже, вам докерувала
тільки гроші всі просто спали. Тепер треба порішати, да ще монету взяти. Ей ви, гопники, тітушки, піднімайте ваші тушки. Забирайте всю сволоту, є для вас биків робота. Все, хазяин, ми на місці. А який у тебе вісті? Черни, спасай толпу! Деньги будут, обещаюсь. После дела рассчитаюсь. А ну верни мои гопы, украдить мне Европу. Все, начальник, в шоколаде. Були нам в Європі раді. Парламента показали, тільки симок не давали. Ми Європу у мішок випали на пасажок. І швиденько дали драла, а ще ложечки украли. Молодці, молодці. Леді, я вас уважаю. Будь вам другом, обіцяю. Ну а ви мені жартів. Бабок, дайте 100 мільярдів. Що це за такий обмін? Ірод, ти не джентльмен. Обіцяв і слово дав, потім знов, як завжди, збрехав. Опонентів похапав і у тюрми покидав. Уночі побив дітей. Зневажаєш цих людей. Мусиш ти всіх відпустити, демократію зробити. От тоді ми поговоримо про мільярди і кредити. Я, звісно, извиняюсь, слушать бред не собираюсь. Ваше мнение, Європа, до самої мені спини. Хам. Ей, козли, чого ви стали? Занесіть туди, де взяли. Люди у вас крадуть Європу! Де ж взяти гроші? Та хоч чорту душу продаш! Що і роди став ні весело, ні до жартів, ні до песен. Ну, звісно, без бабла ні туди і ні сюди. То покращував, зараза. Це тобі не автобаза. Мало в должності сидіти, керувати треба вміти. Ти ж умієш їх схапати і собі в турбину пхати. Всіх почую, всіх побачу. Нафіга тобі три дачі? Ці страуси, нафіга ці колісниці, ці страуси і лисиці? Ясно, що з його розмахом весь бюджет піде за прахом. Добре. Раз ти мій клієнт, виручу і в цей момент. Є у мене чувачок, хоч маленький як смурчок, зате грошей вистачає. Сам у нього позичаю. Тільки там один закончик. Вхід за руки, назад червончик. Тільки дай йому три пальця, і тобі дядь. Аме Цезар, дайте гроші. Підпишу я, що захочеш. Буде ваша вся страна, бо без грошей мені хана. Буду краток. Ідіот. Ти розбалував народ. Золотішка можна дати, но хто буде возвращати? Те, кто на Майдан придут, хрен чего нам отдадут. Как поднимется народ. Как поднимется народ, даже Беркут не спасет.
тебе надо научить, как в сортирах всех мочить. Как их разогнать успеть. А, как их разогнать успеть. А, лучше и в ярмо на них ходить. Лучше весь народ в ярме, чем мы оба с тобой в тюрьме. Денег дам. Чего же не дать? Дам и газу пососать. А возьму за это Крым, Киев и Иерусалим. А, ну, а Львов, куда их мать, надо танком разогнать. Во львовяне как проспятся, то и мне дадут, извините, просраться. Спасибо за внимание. Все сделаю, дядя, все сделаю уже. Уже даю все, как хотите. Все, как хотите. Ушел. Да по лысой стреляй, лыж в жагирье не чіпай. Іроде Пьодоровичу, тут до вас три цари прийшли. Хлопотився, ангели співай, царя вітай, поклін віддають, бастрі грають, чудо, чудо повідають. Конфетку хочете? Це дуже класно. Тусику? Сам цю херню їж. Я поважний цар зі Сходу, від шахтарського народу. У Копанці працював, трошки грошей назбирав, телескопа прикупив і звізду у небі встрів. Та звізда не просто так, то царя нового знак. Божий син вже народився, і весь світ перемінився. Так, як було, вже не буде. Того не допустять люди. Я із західних царів по дорозі їх зустрів. Я за зіркою мандрую, все на світі бачу, чую. Що народ говорить, знаю, і яких він змін бажає. Щоби стало все як треба, починати, шановний, будем з тебе. Ти корону і знімай, Ісусу віддавай. Все, що ти повідбирав, щоб назад повіддавав, то для діток, для усіх, а не тільки для твоїх. Я не фраєр, я принц Доцький. Звуть мене Лесь Подерв'янський. Чому японське не сиди? На Майдану всіх веди! Ти куди втік? Место встречі нам, друзі, і змінять ніяк нельзя. Ой, Везмір, Азохенвей. О! Вчора був жит, сьогодні я єврей. Вчора трошки торгував, зараз депутатом став. Я нікого не чіпаю, свій гешефт порядний маю. Ну, там купив, а там продав, трошки грошей назбирав. Трошки людям позичаю, з того я процентик маю. Трошки вклав у виробництво, в медіа і видавництво, там газетку надрукую, там ток-шоу покерую, у торгівлю я вкладаю і на біржі вдало граю, трошки у ферму і в садочок, ну і в хабарі шматочок.
трошки грошей маю в банку і ще шию до світанку. Вам жилеточку продам і комусь кредитик дам. Трошки владу і не владу, всюди моїм грошам раді. Схід чи захід, все моє. Наші люди всюди є. А хто там на троні править, то мене все не цікавить. Хай хоч ірод, хоч козел, кіш ментух із шести хвел. А... Стоп! А хто це йде сюди? Вже ніхто і нікуди. Беня, бачиш, хто на троні? Якийсь товстий поц в короні. Я тут і рядом царюю, тобі гроші подарую. А за це ти будь вже другом. Покажи мені услугу. Це ворожі агенти, шпигуни і дисиденти. Їх подалі від біди ти в болото заведи. Ну, а я пошлю солдатів на Майдан дітей хапати. Хай катують їх і б'ють, серед них Ісуса б'ють. Давай. Тривога! Врушу! Тривога! Слухайте мій наказ! Наказую окружить Майдан, покаліше цих дітей, студентів, розігнать цих і поставить ту йолку на крові. Що не ясно вперед? Шикусь! Струнка! А ні. Рівняйсь! Смірно! О! А що ж не розігнать? Це ж не звісно воювати! Там студентики без зброї! Проти них ми всі герої! Я тобі квартиру дам, а вам орден і по морді. Ну что, ребята, у нас на самом деле на Майдане происходит масса совершенно замечательных художественных, культурологических и околокультурологических вещей. Причем нечаянно, негаданно, как-то самоорганизовываясь, подтягивается очень качественный народ. Кто с картинкой, кто с подушечкой, кто с миской оливье. В этой связи у нас вот замечательная Наташенька Юсупова, которая соорганизовала вместе с девчонками такую штуку, которая называется оливье под стеллой. Девчонки подключились к процессу. И кроме Сала и Мивилы, на Майдане появилась оливье в новогоднюю ночь. Рассказывайте, Наташа. Ну, на самом деле инициатива была произнесена лысой. Запиши микрофончик трошки. А? Ангелы, люди, весело праздную. Христос родился, Бог воплотился, ангелы співають, царя вітають, покрім вітають, пастирі грають, чудо повідають. Раз, два, проверь звук на п'ятом. Не, отходит, да? Звісточку несем. Ірод шле на вас солдати. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятий канал, п'ятий. Раз, два, три, чотири. П'ятий, это должен быть п'ятий. І маленького Ісуса, і Богданка, і Марусю. Раз. Він мені дає. У мене так сосисочка, є. Сосисочка. Я не можу допустити. Раз. Олів'є. Раз, два. Олів'є. Соломон. А тепер раз, два, три, чотири. Пардон. Раз, два, три, чотири. Уставайте! Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімайтесь! Ох! Радістка Кет. Українці! Сосисочка. Терпіть це, більше сосисочка. Не буде! Коменданте! З Новим Годом! Майдан славу! Раз, два. З Новим Годом! Піднімайся! Прекрасно, я думаю, що мікрофон максимально близько. Так і Святого Сина! Отак буквально, а? Щоб Ірод Радач не могла нас катувати. А, то есть я могу начать с... Да. На самом деле, это инициатива Леси Хоменко, известной художницы. Она, рисуя портреты на Майдане, решила в какой-то момент все-таки сделать праздник гастрономический, вспомнила о празднике, о традиционном оливье, и
просто произнесла это вслух на Фейсбуке. И судя по той реакции, которая была, которая очень многочисленна, все поняли, что это очень хорошая идея. И все поддержали, и так получилось, что, в принципе, по сути, должна Леся сидеть здесь. Она сейчас там стоит, раздает из тазиков длиннющей очереди оливье. Получилось так, что я неделю просидела больная и была очень нетерпима и хотела помочь кому-то. И тут как раз этот проект. Поэтому я в него очень активно включилась. Вот поэтому я здесь. Девчонки подтянулись киевские или как бы поехали отовсюду, или притаскивают самого Майдана? Я сегодня встретила девочек из Днепропетровска, из Донецка, которые, ну, они не приехали прямо специально, чтобы принести, они здесь рубали его, да. А, вот, каждый друг другу показывает, а у тебя что, а у тебя с чем, а ты морковку добавляла, а у тебя яблочко есть. Ну, то есть, есть о чем поговорить девушкам всегда, особенно, когда это праздник и когда это оливье перед тобой. Поэтому идея очень хорошая, и очень приятно, что она рождается так легко, спонтанно, и даже еще вот днем, когда мы говорили о том, что можно прийти сюда и об этом рассказать, я, честно говоря, была не уверена, что вообще есть ли этот проект вообще или нет. А, Ванька, это к твоей ей рассказке про самоорганизацию. Я згадав дуже кумедний момент, от Олів'є Розін, як той казав, пам'ятаєте цю страшну колотнечу в Севастополі, коли була роздача олів'є? От, тобто є олів'є, так сказати, бюрократично-державний, котрий роздається з лопати до обвинуваченого держаку, оскаженілому якомусь кріпакові голодному. А є ще момент, коли люди, фактично воїни духу, громадяни, дівчата, рубають смачне олів'є для колег. Тобто це абсолютно салат, насправді, один той самий. Ось, а суть різна абсолютно. Идея оливье, она сама вообще очень такая соборная, очень многогранная. Здесь можно говорить тысячу всяких концепций, историй интересных. В принципе, оливье сам по себе, он вроде бы и вроде бы и европейский, и украинский, потому что украинцы любят праздники и любят пригощати це просто так, наша риса. А майдановский олив'є? А майдановский партия олив'є. Майдан – це є соціальне олив'є, фактично. Да, тут те, що нас об'єднує, олив'є. То, що а об'єднує нас майонез народного гніву, я б так сказав, всі сіндігі інгредієнти. Да, ну тобто тут можна видумувати безліч, я думаю, що буде ще якісь варіанти. Сашенька, а вообще восприятие Майдана как какой-то, ну я не знаю, оливье это дом, дом это кухня, кухня это тепло. Такое ощущение, что Майдан как-то так превращается потихонечку в какую-то такую общественную, я не знаю, столовую, спальню, кухню. Тут но это мы умеем, мы же нас туда не посадим, мы же там придумаем себе, построим быт, уют, и гостей пригласим, и накормим, и обогреем, это же мы умеем. Вот главное, чтобы это, ну, как бы вторая сторона, да, почему мы тут собрались вообще, и как бы чтобы это двигалось, ну, надо, наверное, чтобы какие-то другие рычаги работали, другие истории, но это будет, это все, знаете? Это все... Со временем, я думаю, цікавий момент. Я, ну, відомо, етологи стверджують, що найбільш зближує, що зближує взагалі особ там, в одній якійсь там громаді, це спільне харчування фактично. Тобто це дуже символічний акт насправді, тобто майже ну, художній. Да. Тобто річ навіть не в тому, щоб наїстися олів'є там і що, і все. А це символічний акт, абсолютно біологічний, котрому там мільйони років. А готувати його? От сьогодні ми всі сім'єю стояли, діти, старші дівчата. Девочки, которые там не очень принимают участие, ну, не хотят там или как-то фыркают там по своему возрасту там, да, но все собрались делать оливье. Это объединяющий фактор. Скажи мне, здесь под стеллой киндеры присутствуют? Сейчас пойдут, в раздаче. Подойду. Я пришла первая, они следующие придут, просто чтобы не замерзнуть. Конечно, будут, обязательно. Наташа, и тогда уже встречная история. Поскольку оливье, кухня, дети, Новый год, что хотелось бы в новом году? Вообще себе и другим? Легко прощаться со старым, чтобы наступило скорее что-то новое. Как было, уже не будет, 100%. Будет что-то другое. И это самый главный рубеж, который мы перешли на самом деле. Дальше еще работать и работать и работать, но главное, чтобы не цепляться за прошлое, не цепляться за старое и не тормозиться в нем. Ура, на встречу светлому. Я бы так сказал, viva evolution. Yes. Революціон. Еволюціон. Еволюціон. Все змінюється. Нарешті пішов процес. Да. Да. Ура, олів'є, Майдану і нам. На пасаран. Дякую. Спасибі. Все, я побіжала, тому що там час. Наташа, приходите вже за олів'є. Не так, ми вам видадим зараз. Вот это.
А ви нам вернете под камеру? Молодці! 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 А міліція скаже. Це якась шизофренія. Я з бандитом битись вмію. А от так кийком на брата, вік такому не бувати. Щоб за іродові статки, за його брудні манатки, за усе, що він накрав, щоб народ я катував. Роздівайся. Краще ми, давайте разом. Скинем ірода заразу. І у рідній Україні царство Боже стане нині. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І покажемо, що ми, браття, козацького роду. Ви що це було? Ви що це міліція народу? А ну всіх назад! А ну всіх під трибунал! Розстріляю! Що це було? Геть! Ви що робите? Я ім'я твоє, чоловіче! Я ім'я регіон! Відпусти душу його! Розкодувався? Я українець! Я не можу бути проти народу! Слава Україні! Точно попустила! Христос народився! Славімо його! Тепер самооборону вишуковуємо в колону. Підемо ірода скидати. Істо захищати. Твоя камера вот эта. На тебя работает она, а мы работаем вот на ту камеру. Все. И оно почему? Ближе к себе. Тебя будет слышно, несмотря на тот шум. Я думаю, лучше. Да. Беседа простая, непринужденная, тусовка. Так, Ванечка, ну теперь тебе слово. Ну що, маємо нарешті і мистецьку складову в цьому наметі культурологічному. Розкажіть про себе, будь ласочка. Меня зовут Леша Сай, я художник, графік по образованию. Отже, одразу повстає тривожне питання. Роль мистецтва у цьому всьому процесі, особливо не в самому Майдані, да, в прикрашанні, а, скажімо так, в передмайданному, передпротесному відчутті. От, типу, от ви як художник, ви взагалі відчували, що щось насувається, чи ні? Да, і що як. А от як? Якісь нюанси, якісь моменти дуже цікаві. Тому що мені, як митцю, це дуже цікаво. Тому що я, от, фактично, я, скажу чесно, я дупою відчував, що щось буде. Ну, то же самое, я заволновался, волновался. Я потихонечку, у меня мастерская там на заводе, я забрал компьютер, перевез его домой, чтобы было бы ближе к центру событий. До сих пор так в мастерскую еще не заходил. И вот как первые начались собираться здесь, мы ходили, да просто ходили, не чувствовали себе никакой необходимости. У меня малой, ну, сын мой, ему сколько, 18, да, он тут тоже все время, каждый день. Один день он 30 числа решил отпраздновать дома день рождения свой с друзьями, и таким образом... Слава Богу, не попал под сюда, раздачу. Да. Но мы волновались-то и до того, и в конце концов просто пособирались какие-то люди, посозванивались и начали что-то именно делать. И это не было вопрос персональных каких-то амбиций, никто своего не делает, ну и все делают только то, что хотят. Скажи мне, а чего хочется сделать? Хочется, ну, типа, чтобы красивше, или чтобы вместе, или просто так внутри, что, ну, надо выплеснуть? Хочется вложить чтобы каждый, кто что может делать, тот это и вложил. Вот ребята там оливье делали, я тоже резал. Вот на таком уровне. Не хочется, никому не хочется сказать свое персональное слово и быть главным в этом всем. И свое там какое-то имя вставить куда-то. Нет. Хочется, чтобы все это было значительнее, чем просто может быть. Да? Хочется просто максимально постараться и...
все. Дивіться, дуже цікава історія, що на відміну, наприклад, від російських протестів, ну або там ще якихось інакших, ніхто не артикулював теми сильної руки, або, наприклад, час від часу спливає тема, що ось нема лідера. Але якщо ми згадаємо протести прибалтійські там початку, ну, кінця 80-х років, фактично вони ж теж там не мали якихось там супервиразних лідерів. Тільки поляки мали там Леху Валенсу. А прибалти мали свої президіуми Народного фронту зі змінними головами. Фактично вирішувала якась певна колегія. Ось, і тішить цей момент, що держава у нас абсолютно авторитарна вертикаль, а суспільство реально, реально горизонтальне. Да? Ось. Да. А есть это ощущение вообще? Вот вчера говорил я с умным дядькой из Питера, который был активным участником тех протестов, всех протестных акций, не со стороны политики, как гражданское лицо. Попленский пан. Не, другой дядька. Ну, в общем, часа три мы не то чтобы спорили, я объяснял, я рассказывал, он говорит, ну нет уже лидеров, вот у нас нету, и так все провалилось, и у вас нету. В конце концов мы согласились, что это как раз хорошо, это драгоценное преимущество, а не недостаток. Ничего, никто не знает, что будет, но все понимают, что, так, то, что уже абсолютно рівним чином виходить так, що нема лідера, але є абсолютно чиста вулиця, яку прибирають люди, котрі самі побудували барикади без наказу. Багато хто з моїх друзів сам купував метал, сам варив, сам привозив, сам і причому якийсь метафізичний зв'язок абсолютно. То ж саме рознарядки, типу, ребята, стройся, давайте типу делать. Це теж корисно, безумовно, але можливо не в нашому випадку. Восемь вечера один раз мы собрались, попридумывали, что мы должны там просто анонимно делать плакатики, чтобы людям было что нести с собой. За ночь их наделали, на утро один побежал, понапечатывал тираж, а мы сели в машину, поехали в эпицентр еще до бойкотов. И что цікаво, никто никому не заважал. До 11 мы настрогали из этих палочек дома табличек, на табличке прибежали с бумажками, мы их пристреляли с этими вениками разных плакатиков повыходили. Какая еще замечательная история происходит. Ровно потому, что нет этой вертикали, и пацаны не знают, кому голову рубить. Происходит совершенно фантастическая вещь. Они туда кидаются, а тут, блин, пошли на Межигирье походом. Студенты взяли, придумали, нафигачили в Фейсбуке без всякой указки какого-то дяди сверху. Сотники заорганизовались, блин. Как с этими работать? И таких инициатив возникает огромная, могучая кучка с разных сторон. И как с этим рулить, они сами не понимают. Маленькие личные инициативы. Вот свидетелем я был вот 10 утром. Мы так задержались здесь и пошли мимо Каеврады. И тут заезжают три автобуса беркутов. Немного было людей, но просто уже прохожие. Все кричат, а закрывайте двери, закрывайте, беркут едет. Закрыли двери, они забежали. Потом завезли автобусы. И стали вот это рядом со щитами. Какая была тактика, стратегия, реакция? Все подошли поближе и начали каждый индивидуально каждого материть. Нет, на этот раз материть, потому что всю ночь уже стали ругаться. И никаких ни лозунгов, ничего не было. Индивидуально разговаривать, да, на повышенных тонах, но индивидуально один в один. Да. И так они никуда не могли уйти, потому что вот уже некуда. Ребята, но я хочу перевести в плоскость того, что в новом году нам все-таки придется меньше матюкаться и больше говорить о радостном, о вечном. Пацану, как я понимаю, 18-19, вот да. Чего хочешь ему пожелать в новом году, ну и всем нам заодно. Да, он где-то здесь. Да, всем хорошего нового года и все. Я ничего не могу про политику сказать, а то, чем занимаются здесь люди, оно и так понятно. Ну нужно поменять все. Ванечка, все в устройстве государственном. Не, ну, цілком очевидно, що треба все перезапускати. Умні люди абсолютно все цілком. Умні люди все говорять. Треба не забувати про те, що мирний протест – це прекрасно. Але ясно, що нікому не треба бити мармизи і треба якось так хитрим чином громадянським викрутитися цього діла. Але після цього треба дуже багатьох покарати. Це правда. Типу по закону, красиво, надовго запечатати, куди треба, як це, кольцо всі власті. Ось, ну, боротьба, я думаю, вот що... еще отличие с другой умный дядька из Москвы мне говорит, вот мы сидели на этой болотной площади, один день настроение у всех скверное, один день хорошее, вот, чтобы было все время хорошее.